Середньовічна фортеця цими вихідними щиро приймала акерманців та гостей міста. На території твердині лунали пісні воєнних років. Зі сцени один за одним творчі колективи Білгород-Дністровського району вітали ветеранів та присутнім з Днем Перемоги. Кожен, хто прийшов цього дня до фортеці, приніс з собою часточку своєї душі. Коли лунали пісні про війну, у глядачів навіть наступали сльози на очі. Кожен номер, що виконували артисти, мав свою тематичну забарвленість. Чимало серед присутніх було тих людей, кому тема Другої світової війни близька. У Віктора Захаровича дідусь приймав у неї участь та має орден слави. Про ці страшні події чоловік знає чимало. Ветеранам з Днем Победы поздравляю и, поверьте, от всей души, от всего сердца желаю им еще долгих лет здесь жизни, чтобы их чтили и помнили, чтобы вокруг них были какие-то добрые, отзывчивые люди всегда. Не просто словами, да, делами, просто даже словом помочь, просто улыбнуться им, и мне кажется, что им будет и ближе, и легче, и сегодня прожить такой тяжелый час. До привітань Віктора Захаровича приєднується і його дружина Олена Миколаївна. Її батько теж ветеран війни, і це свято для їх сім'ї особливе. Зараз вже нема в живих рідних, які захищали нашу землю від ворога. Однак своїм нащадкам пенсіонери завжди розказують про них. Святой. Ваших ветеранів вже немає? Ні, ми почтили сьогодні, сходили на меморіал і на кладбище. Віддали їм честь, почесть. Олександр Петрович прийшов на свято разом з дружиною. З собою він переніс фотографії дідуся. Чоловік каже, що цей день їх родина відмічає щороку. Вони з дружиною завжди відвідують усі заходи, присвячені Дню Перемоги, та вітають усіх ветеранів. Це наш праздник. Наш праздник і победа наша. Спасибо нашим, моєму дідусі і його, так сказати, ребятам бойовим. У нас сегодня такой светлый, прекрасный день. А концерт – это как память о их хороших делах, которые они сделали для нас, чтобы мы сейчас жили, ну и, соответственно, чтобы помнили их. Крепкое здоровье, многие лета. Пускай наши дети, внуки всегда помнят об этом дне, о Дне Победы. Вечная память тем героям, которые остались в той войне. Наши деды, которые не пришли. У меня тоже два деда погибли на войне. Ну, вечная память тех, кто не пришел, а тех, кто живые, всем здоровья. Крепко, многое лето. На лавці у затинку наш погляд зупинився на двох чоловіках у формі та з медалями на грудях. Олексій Тимофійович про війну знає не з чуток. Коли почались військові дії, йому було 4 рочки. Хоч він і був зовсім маленьким хлопчиком, однак про війну та голод пам'ятає усе. Все дійство пройшло якраз наші отці, діди. Йшли на фронт, ми проважали на фронт місце, і виходить, що всю тяжесть війни ми взяли на себе, як діти, як это, як жінки, які вот, работали ми в окупованій території. Маленьким хлопчиком був і Дмитро Миколаєвич, однак чітко пам'ятає той день, коли оголосили, що війна завершилась. Перше відчуття о том, що війна закінчилась, було оголошено в моєму селі председателем или директором МТС Первомайска, это село Николаевка Новороссийская, который сказал, когда я шел с мамой за ручку на рынок, а он кричит: «Нюра, вернись и скажи Миколе, что победа!» Так мы с ног шивали, там метров 250, это дом наш, прилетели туда, вот это была радость, это слезы были, это все и так далее. И вот детская память, вот она оставила такую, никто не сотрет ее, никто ничего, вот это видение, что такое победа. Весна, счастливые лица, день победы и нет ей цены. Низко-низко хочу поклониться. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.